Нічого не видно. Добрий день. Так, да. Отак, в темряві, серед ночі їдемо. Серед ночі, два ночі. Так. Два ночі, може три ночі. Може три ночі, може два ночі. Я тут. Їдемо. Що, де тут? Тут. А тут хто? Я хочу тут. Тут добре. Мама. Добре. Це в комфорті. Ми вже кудись від'їжджаємо. Відчаюємо. А від Львова. А, це наша від вузала від'їхала. Угу. Прикольно. Так, але в цьому. Я в цю сумку просто кину. Просто поставлю в сумку. Добре. На добрань. Біля, а де твоя мобілка? В тебе. В мене де? На сіті стелі. В якій? Я її туди запхала. Милицький, зустрічай нас. Що? Сюди? Добре. Ого, то холодно! Тут снігу так багато. Море снігу. Ура! Дякуємо. От це наш поїзд, яким ми приїхали. Дивимося, що є такі любителі. Любителі гострих відчуттів?
бачу, у них тут на вокзалі пальми. Пальми повним ходом. І нас зустрічає Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький. Яка ворона класна. Клас. Да. І там на голові у Богдана Хмельницького так само сидить. Чубики. Шапка. Прикольно. Ну тут так, щось будують, але. Південний Буг, річка. І качки, клас. Качки. Клас. Клас. Якісь конструкції такі загадкові. Власне, так? Да. От люди заморочилися. Класно. Заморочилися, так заморочилися. Це Among Us. Йдемо, йдемо. Клас. Тато! Ау! А машинка. Ти що? Я був круче дорожче. Четвертий поверх. Потім. Будемо їхати ніч? Ні, будемо, подивимося насправді. Що тут треба тут цей? Четвертий поверх, де четвертий поверх? От. Так. І... Щось мені здається, оця одна паянка є власницею Хмельницького. Вона тут. Тут я не знаю, чи то вона. Схожа. Схожа, так боком сидить. Цьому тут питання велике. Що? Приїхали? Ого. О, нормально. Часно приїхали. Бог зна де, Бог зна як. Ось от називається. Ситуація, в якій ми зачислюємося. Все
Тільки двох побачив. Ми з рожевим платтям. А? Ми з рожевим платтям. Ти теж з рожевим платтям? Так. Йой, блін. Ми будемо компанія рожева. І що то буде тепер? Як ваше? Як ваш настрій? Пан чи пані перукарка? Що там пані перукарка? Щось вдається? Не очі. А чому ви масочка ваша не на носі? А? Боже, щось таке загадкове там на голову витиснули. Що у нас є? Антистрес. Це називається, як то, заколка антистрес, чи як? Не заколка, а продовження магії перевтілення. Тепер у нас вже ось такий вигляд. Такий вигляд зачіски вже. Шаманимо. Ліля, як тобі шаманство? Ліля, сконцентровано. Листьона, як ти? О, бачу, Листьона виправилася, вже маску надягнула майже на ніс. Все, це вже серйозно. Вже стадія фінальна. Кіска велика. Серйозний момент малювання. Змалювати номер десь можна? Не знаю. І малюю. Де дюрки зробити? Малюш. Я... Тут і секрети. Це включає. Треба сушити дитину. От тут заряд є. Серце просто до серця прикладають. Вона там пихтить так. Ну, почекай. Саме важливе. Це наш номерок. Це я поняла, що він впав. Там і наша сумочка. Теж треба забрати. Угу. Люди приходять, шукають місце, просто тут буде закидано. Все? Давай тоді наші речі. Давай може ми їх сюди поставимо? Давай сюди поставимо, щоб люди теж могли собі вдягнутися. Давай номерок ще треба буде приколоти. Останній штрих. Лаєм номерочок. Я маю просто зайти. Дизель залити бензином. А у вас смітничок є.
О, як цікаво. Прикольно. Класно, правда? Класно. Дуже класно. Класно, правда? Тут видно то. Прикольно, правда? Хмельницький, Дроб Хмельницький,
Берлинка, Хмельницький. Успіх, Хмельницький. Вітаємо суддів сьогоднішніх змагань. Аліна Венгер, Хмельницький. Анастасія Голенькова, Львів. Вікторія Горовець, Хмельницький. Юрій Горовець, Хмельницький. Олександр Каструк, Кам'янець-Подільський.
соло and бас. Ми продовжуємо з вами змагання в нашій категорії і наступний танець квікстеп. Thank you.
ласка, всім учасницям півфіналу категорії «Минало-1» соло «М-клас», а також спортивний інспектор бажав би зустрітися з тренером солістки за номером 27. Отже, перейдіть, будь ласка. За номерами 5, 27, 34, 37, 81, 85 та 150. 7 учасниць. Ми готові розпочинати повільний вальс. Дякую.
Дякуємо нашому спортивному інспектору і дякуємо нашим учасникам. Ми розпочинаємо другу половину їхнього фіналу. Ча-ча-ча! Остання спроба. Джан. Два.
Ми готові, учасниці готові, судді готові, розпочинаємо. Повільний вальс.
Розпочнеться наступна категорія «Юніори 1+2», «Соли Єць». У нас латиноамериканська програма, фінал. У нас 7 учасниць за номерами 21, 29, 58, 94, 147, 153, 341. Фінал категорії і учасники за номерами. У нас 8 учасників на паркеті. 5, 20, 27, 36, 69, 85, 150 та 172. 8 учасниць. Ми готові з вами розпочинати фінал. Ча-ча-ча. Yeah.
студентської програми, де ви обіймали 1+2, соло є клас. А на паркет запрошується фінал категорії юніори 1+2, соло є клас, латиноамериканська програма. У нас 7 учасниць на паркеті, у нас нарешті є 7, і ми готові з вами розпочинати. Че-че-че! Оплески, будь ласка. Отже, ми готуємось до нагородження усім суддям, будь ласка, підійти до головного судді. Всім учасникам змагань вишуковуватись гарненько на церемонію нагородження.
Отже, у вас є кілька секунд зробити незабутню фотографію сьогоднішніх змагань. Ближче, куди? Ближче підійти. Та ближче підійти, ну, ой-ой. Давай, зайди. Наступна категорія «Юніори 1+2» соло є клас «Європейська програма». П'яте місце, номер 153. І мужчина Софія Тернопіль, клуб «Корал Данс». Ой, яка путка! Клас! Керамічна, як ти любиш. П'яте місце, і мужчина Софія, номер 153. Четверте місце, номер 173. Поки забираємо чи ні? Кароліна Луць, клуб «Старлайт», Федерик, Пузічихина Софія та Пузічихин Станіслав. Тримай так. Третє місце, номер 147. Аврелів Діана, Хмельницький, клуб «Яка питка!» Федерик Горобець, Мула Кабаровець. Яка питка, Митонька. Ну, прикольно. Прикольно. А за перше даю сердечки. Ну нічого, ти ще колись приїдеш. 29, Олівник Меланія, Олівник. Я кажу, колись приїдеш. На перше місце номер 94. Щепетка Анастасія, Хмельницький, клуб «Успіх», тренер Горобець Вікторія. Фото на пам'ять суддями, кубками та п'єдесталом. Тато, не болтай, дитина проти. Що ти так болтаєш ти? Наступна категорія медалі 2. Соло М-клас. Наступна категорія медалі 1+2. Соло європейська програма. Є клас. Розпочинаємо з 6-го місця. Номер 27. Литовська Анастасія Рівнік. Клуб «Гранд». Тренер Голенкова Анастасія. П'яте місце, номер 69, Завітська Ілона, Хмельницький, «Успіх», тренер Боровець Вікторія. Четверте місце, номер 150, Танатарла, Львів, Єхрин, Генри, Бобин Андрій та Бобин Юлія. Місця на п'єдесталі. Третє місце, номер 81, Мельничук Тана, Хмельницький, «Успіх», тренер Горобець Вікторія. Друге місце, номер 36, Олексюк Софія, Хмельницький, «Найман», тренер Козловський Дмитро. Перше місце, номер 172, Дідіченко Вероніка, Луцьк, Старлайт, тренери Кузнічихин Станіслав та Кузнічихина Софія. Фото з суднями. Кілька секунд, і ми переходимо до наступної категорії. Отже, категорія юнінали 1+2. Соло є клас, латиноамериканська програма. Восьме місце. Номер 5. Якимович Злата, Хмельницький, клуб «Імпрес», тренер Кодоній Олена. Сьоме місце, номер 69, Зелінська Ірмона, Хмельницький, «Успіх», тренер Горобець Вікторія. Шосте місце, номер 27, Литовська Анастасія, Львів, тренер Голенкова Анастасія.
Я місце номер 150. Там вона брала Львів, Кіафей. Тренери Бобин Андрій та Бобин Юлія. Четверте місце номер 20. Україна, Хмельницький, Дейстар, тренер Лескова Юлія. Місця на п'єдесталі здобули. Третє місце номер 85. Пастернак Єва, Хмельницький, успіх, тренер Боровець Вікторія. Друге місце. Номер 36. Олексій Софія, Хмельницький, Даймон, тренер Козловський Дмитро. На перемогу категорії здобуває номер 172. Дідіченко Вероніка, Луцьк, Старлайт, Фредерик Кузнічихин Станіслав та Кузнічихина Софія. Кто? Арина. Дай мне туда. Дай мне туда. Наступна категорія юніори 1 плюс 2 соло. Є клас латиноамериканська програма. Сьоме місце, номер 56. Шосте місце, номер 153. Акімочкіна Софія, Тернопіль, World Dance. Тренер Пастух Едуард та Пастух Ольга. Класно. Ой-ой-ой, нас заложили як єнотів. Кажу, заложили як єнотів. Хто? Тут все. Ага. Ну що, ти довольна своєю поїздкою? Ну, медаль є. Кубок є, грамоти є. Все нормально? Так. Бабка. Чекай. Боже, я так рада, що я на п'єдесталі була. Так? Клас. А я кричу татові, сфоткай, сфоткай, а він такий стоїть, як замріяний теж. Ні, там у нас цей засвітлю, правда? Я потім підійшов, там засвітлю, так я ж був по фото. Я не знаю, що їх треба зробити. 12.27. Якраз у нас таким чоловіком відділення. Та не буде вже то. Не... Ну, так, щоб волос не поламався. Ні-ні, не буде. Чого? Що кажеш? Так, зараз половина. Зараз. 45 хвилин чи ні? 55 хвилин відправлення. Yes. Транспорт. Я то нам доничку вже натиснула, що нам. Ні. Так. Натиснула? Так, так, так. Це якийсь ресторанного типу. Угу. Стейк-хаус. Приїхали. Thank you.
вдягай свою кофту. Сік. Візьму в неї телефончик. Гарний турнір. Кубки купили вони. Треба вийти туди, так. Бо тут скло. Що вони там роблять, хто родини печі? Поняття немає. А? Боже, як то світло. Як тут тепло стало. Ага. Про місто, про людей, про те, як вони. Там щось. Де? Шапка. Ой, Боже. Зараз запитаємося, а може завтра буде якийсь фізичний подач. Але не знищити. Може щось є? Добрий день. А ти, будь ласка, до Львова щось є ближчим часом? Маріуполь, а пізніше трошки? Їдемо до хати. Вітаю тебе. Восьмий вагон. Треба буде на другу. Угу. Ідемо на другу? А я точно не знаю. Ідемо на другу, а я там на другу. Друга вот, а третя широка. Це перша? Да. А де друга? От посередині. От посередині друга. Нам треба на другу? Але да. Нам не треба на Волочиську.
Але волочиськ їде отут. Волочиськ їде отут. Але нам треба в той бік. Як в той? Як в той? Ми звідти приїхали, значить нам туди. Я обичаюсь, то зараз до Львова буде, так? Так. Нагріється. Так. Так, то мікроволновка. Угу. Красота. Що там витрати? Всім хеллоу. А 8 мая день работы. Вони ще є дещо, але це тільки після того, як ми вийдемо. Я не знаю. Я боюся, тут можуть бути конфетті. Тому ні. Тому тільки вийдемо коли. То ліпше вдома вже відкрити. Ні, це може, треба трошки замучилися. Дякуємо.